Якщо не день, то чергова віп-персона оголошує про своє рішення йти у політику. Після того, як президентом став шоумен Володимир Зеленський, вітчизняні зірки сцени посміливішали і рішуче балотуються до Верховної Ради. Святослав Вакарчук, Сергій Притула, Оля Полякова, Богдан Бенюк та навіть подружжя Білоножків увійшли до списків тих чи інших політичних сил і партій. Ми запитали херсонців, чи бачать вони акторів, співаків та шоуменів у ролі депутатів. Це дуже добре. А там, я думаю, і там є образовані люди, везде образовані люди, тим більше в шоу-бізнесі. Це з вулиці просто люди. Мені це не подобається, я не розумію. Чоловік кожен має займатися своїм ділом. Краще хай співає. Я ставлюся до цього, в принципі, нормально, тому що вони також такі самі люди. Всьому немає нічого поганого. Їм там не місце. Вони актори. Они привыкли играть. В политике нужно быть серьезным и принимать прямые решения. Если люди хотят что-то изменить в нашей стране, это пойдет на перевагу нам, то это будет хорошо. Не зважаючи на те, людина суперзірка або просто людина з народу. Я думаю, що це більше похоже на піар-хіт. Наверное, заработать хотят гроші. У Вакарчука папа ректор. Если я не знаю Вакарчука, не знаю его личное качество, не могу отвечать за и папу ректора, и Вакарчука. У Оли Полякова муж миллионер. Опять же таки, мільйони роблять бізнесмени, але це не робить їх хорошими політиками. Це шоумени. Вони шоумени, які виконують свою роботу на 5, на 12 балів. Там. Але політика і шоу-бізнес – це зовсім різні речі. Як Оля Полякова взяти? Да? У мене було поначалу, коли не знала ні нічого, мнення, ну, як певичка, чоловік дуже образований, два вищих образування. То чому ні? Почему? А може такі люди, наоборот, зроблять щось в нашій країні? Тому що им не нужно деньги, да? Им хочется что-то сделать. Политически я нейтральна. Я никого не поддерживаю. Мне просто хочется, чтобы в моей стране поменялось все к лучшему, чтобы люди жили хорошо, чтобы все были счастливы, чтобы был приток в страну, а не отток из страны. Возможно, они изменят что-то к лучшему для народа. Які ж реформи, на думку херсонців, будуть просувати медійні особи у депутатських кріслах? Які закони лобіюватимуть зірки політичного Олімпу? І чи впливатимуть їх рішення на життя звичайних громадян? Як вони люди творчості, то це такі люди, які максимально прогресивні, на мою думку. Тому я вважаю, що це будуть перш за все реформи, пов'язані з благоустроєм міст, благоустроєм країни, можливо, якісь такі програми по удосконаленню життя в цих містах, урбанізації. Я сподіваюся, що нові люди, можливо, там досить так непогано вплинуть на простих жителів міста, як ми. В політиці дуже часто не вистачає іменно цієї чоловічої точки зору на соціум, так сказати. Суха політика теж плохо. Якщо вони будуть розглядати питання культури, ну це може, мабуть, це добре. Якщо вони будуть там лізти, допустимо, в питання охорони здоров'я, наприклад, або там воєнної справи, то я вважаю, що це не зовсім правильно, тому що ми ж привикли йти, якщо в нас болить зуб, до стоматолога, ну ніяк не до, скажімо, сантехніка. Можливо, як суспільні діячі, вони, можливо, були більш ефективні, ніж депутати. Не знаю. Мені дуже складно говорити про це, бо є вже досвід, коли відомі люди заходили у Верховну Раду, ну і ми не бачили певних таких зрушень, навіть там у законодавстві там про авторське право, наприклад, да? Ну про щось таке, у чому вони також можуть розбиратися. Ми нуждаємося в молодих людях, іменно там, в нових політиках, навіть якщо це будуть зірки шоу-бізнесу, головне, щоб вони розуміли, на що вони підписуються, ради народу працювати.